На смугу перешкод перетворилася подвір'я Олександрійського будинку дитячої та юнацької творчості. Тут проходить захід туристично-патріотичного спрямування. Смуга перешкод складається з наступних етапів. Це подолання умовного болота по гатях, подолання умовного болота по жердинах за допомогою маятника та транспортування умовного вантажу, також вміння в'язати вузли. В основному тут наші команди будинку дитячої юнацької творчості, це наші вихованці туристичних гуртків, які є початківці, є більш уже такі, що навчені. До проведення змагань приєдналися місцеві підрозділи поліції та рятувальники. Силовики підготували для дітей специфічні випробування. У нас буде естафета з метання гранат. Діти будуть по одному підходити та метати гранату на влучність. Діти будуть одягнуті спеціальне екіпірування поліцейське і будуть кидати гранати на влучення в ціль. Для дітей ми приготували естафету. Це в яку входить одягання бойового одягу і подача одного ствола Б діаметром рукава 51 мм. Ну, для дітей ми так норматив виложили, це в 2 хвилини, думаємо, що кожен з них справиться, а найкращі отримують призи і нагороди. Патріотична складова заходу – це перевірка знань українських пісень і командне виконання гімну України. Калуш, додому. Участь в естафеті беруть 12 команд, тож для перемоги важливі не лише особисті якості учасників, а й їх командний дух. Для мене найважче було пункт 2 – це цирк, а найцікавіше для мене – це маятник. Задача команд – набрати якомога менше від'ємних балів. Чим менше штрафних очок, тим вище місце у рейтингу. Ногою стали бал штрафа, двома ногами 3 бали штрафа. Палкою опиратися не можна. Так, так. Якщо палка з'їхала, перший прийшов нічого, то не без поправки. Так, готові? У підсумки змагань перемогу здобуває команда «Фіксики» у старшій групі та команда «Перемога-1» у молодшій. Переможці та учасники отримали дипломи і заохочувальні призи від організаторів заходу. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.